Завчора окупанти вбили 5 мирних жителів Донеччини, ще 10 людей поранені. Зруйновані житлові будинки. У Донецькій області працює наш спеціальний кореспондент Владислав Круглов. І він нині з нами на прямому зв'язку. Владе, тобі слово. Вітаю, Андрію. Хочу розпочати з приємних новин. Напередодні українські військові звільнили село Богородичне та місто Святогірськ на Донеччині. Наші війська женуть рашистів до кордонів з РФ. Однак загарбники все ще пробують просунутися на цьому напрямку. Щоправда, успіхів жодних, тож з розпачу продовжують нещадно обстрілювати міста Сходу. Напередодні під важким артилерійським вогнем опинилися Авдіївка, Сіверськ, Бахмут, Слов'янськ, Костянтинівка. У Слов'янську рашистські снаряди влучили по житлових будинках. Було 2 ракетні прильоти у багатоповерхову забудову та пряме влучення у 5-поверхівку. Внаслідок обстрілу поранено жінку та загинув 86-річний чоловік. Загалом від дій окупантів напередодні загинуло 5 мирних жителів Донеччини. Ще 10 поранено. Наша знімальна група тільки-но повернулася з обстрілів у Краматорську. Туди російські нелюди напередодні вночі цинічно випустили 2 ракети. Вони влучили у обласний пологовий будинок, а також у приватний сектор. Тож більш детально далі прошу включити наш сюжет. Росіяни продовжують нищити медичну інфраструктуру України. За весь час війни рашисти знищили більше 120 медичних установ. Це пологовий будинок у Краматорську. Його рашисти накрили ракетою напередодні о 2-й ночі. Жертв вдалося уникнути, бо в пологовому нікого не було. Утім, якби ракета влучила сюди вдень, працівники лікарні кажуть, жертви були б. Бо хоч пологи тут не приймали, щоденно у приміщенні перинатального центру працювало діагностичне відділення з амбулаторним прийомом. Це прийомне відділення. Да. Прийомне відділення, і там операційне розрушено повністю. Та що тут могло бути ціллю? Це загадка, це неізвісно. Може бути просто велике здання, може просто по інфраструктурі б'ють, неізвісно. Рядом ніяких воєнних цілей немає. Тієї ж ночі російські нелюди випустили по Краматорську ще одну ракету. Вона влучила неподалік лікарні у приватний сектор. Пані Валентина прокинулася від того, що її будинок відірвало від землі, а на неї впала люстра. Російська ракета прилетіла прямо у двір жінки, зруйнувавши усі присадибні будівлі. Була баня, сауна, була беседка, гараж, все було. Дерев'я шикарні були, з такими яблуками, з корнями все вивернуло, все те саме, розумієте? Страшно навіть подумати, вся життя рухнула. В одну минуточку. Жінка не евакуювалася з міста до останнього. Вірила, що війна обійде її стороною. Але після ночі, в якій ледь вижила, пропозицію рідних виїхати приймає. Ось племянник приїхав, вони на Київщині там те саме. Сказав, ну забери мене, а що робити? А от сусіди пані Валентини покидати рідний дім навіть після ракетного обстрілу не хочуть. Щоправда, не знають, як жити далі у зруйнованих будинках. Криші нету. От, смотрю, на окнах у мене стояли от, ну, з USB, ці, вони відлетіли в сторону, і окна розпахнулися. Як нам, пенсіонерам? У мене пенсія 3000. Що я можу зробити зараз? Муж умер, нету. Один на один з горем людей не залишили. Місцева влада вже за декілька годин після прильоту надала першу допомогу. І пленку дадіть. Після подібних обстрілів ми завжди виїжджаємо для надання першочергової допомоги у вигляді будівельних матеріалів. Ми надаємо людям ОСБ-плити та плівку поліетилену. Це мінімум, що можна зробити, але хоч щось. Місцеві чиновники обіцяють найближчим часом допомогти людям з ремонтом будинків та відшкодуванням збитків. Самі ж місцеві вдячні за таку швидку допомогу. Утім, не можуть зрозуміти єдиного. За що їм так дістається від Росії. Я взагалі не розумію. Я їх не розумію, Росія. Не розумію, чому ми повинні отак от
такую беду переносить. И уже в таком возрасте я никогда не думала, что войну придется переживать. Владислав Круглов, Євген Тур, Віталій Чумак. Факт ICTV. Єдині новини.